Коли всі українські сушили в кольцю, ми спотіявся з українською повстанською армією. Ми повинні, які не знищує ні голодомори, ні репресії, ні друга. Всім привіт! З вами я, Каріна Сіренко, і наймасовіше інтернет-видання столиці «Наш Київ.UA». Зараз ми знаходимося під Верховною Радою, куди сьогодні вже повертаються депутати з канікул. І тут їх вже чекають активісти, власне, за моєю спиною стоять зоозахисники і люди, які пікетують за Січеславськ. Не знаю, вони всі змішалися, і що тут відбувається, незрозуміло. Але от ми бачимо зооактивістів. Дівчата, а можна з кимось з вас поговорити? Розкажіть, будь ласка, от ви прийшли сюди за те, щоб депутати прийняли так законопроект про заборону худляних ферм. Скажіть, а яка позиція у депутатів? Чому ви прийшли? Тому що вони відмовляються голосувати? Чи ви там десь почули, що, можливо, вони будуть трибуни пікетувати, щоб не голосувати за цей законопроект? Наскільки я знаю, цей законопроект досі не прийнятий, і ми за те, щоб його нарешті прийняли. Його ж сьогодні подають на розгляд, правильно? Так, так. Ми за те, щоб більше депутатів прийняли цю сторону і щоб більше депутатів його підписали. А яка взагалі у них позиція, ви знаєте за це? Я детально не знаю, можете підійти до Павла, він, мабуть, знає детальніше, ніж я. Ага. От він зараз поки говорить, добре, дякую. Зараз ми підійдемо ще до людей. Молоді люди, доброго дня, ранку точніше. Скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте, яка позиція у депутатів, чому ви сьогодні зібралися, адже вони ще не провалили голосування, нічого, чому? Вони зараз мають зібрати підписи на те, щоб зареєструвати цей законопроект. Він ще не зареєстрований, ми якраз зібрались для того, щоб його хоча б вже зареєстрували. Наскільки я знаю, анонсовано було те, що ви будете зустрічати десь депутатів, але ви стоїте у такому крузі. По ідеї, вони мали проходити тут, але, схоже, ми не врахували, що можуть прийти ще люди. Тобто то не ваші, так? Ні, як ви чуєте, це про переназву Дніпропетровської області. Добре, окей, дякую. Поки організатори ще там спілкуються, ми також ще поговоримо з кимось. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, от дивіться, ви за те, щоб заборонили ферми. Чому 5-7 років вдається в цій петиції на те, щоб ферми закрилися? Чому такий проміжок часу? Негайно вводиться мораторій на будівництво будь-яких нових хуторових ферм. І суто з реалістичних економічних причин, для того, щоб ті підприємства, які існують, вони не чинили такий опір на виживання, щоб вони могли зрештою влаштувати своїх працівників, щоб працівники могли знайти собі нові робочі місця, щоб ті, хто побудував існуючі ферми, повернули хоча б частину своїх інвестицій. Цей період 5-7 років дається, і це європейська практика, коли не робиться так, що все одним розчерком пера перекреслюється. Це з етичної точки зору певний компроміс, але такі законопроекти, вони були прийняті практично у всіх країнах Європи. Дивіться, але за 5-7 років можна вбити безліч тварин, реально, дуже багато, і наперед ще навбивати, і зробити. Не думаєте ви, що, можливо, доцільніше було б відразу закрити і закрити виробництво взагалі, тому що вони, наприклад, можуть, як колеги з Європи, де позакривали в країнах, які перекочували сюди виробництво? Саме це ми хочемо попередити, щоб в Україні не відкривалися нові хуторові ферми. Тому що це найбільша загроза, оскільки в нас дуже слабке екологічне законодавство, в нас низькі стандарти охорони праці, і в нас є всі умови для того, щоб це брутальне і дуже шкідливе до довкілля виробництво розміщувалося. І ми хочемо саме це попередити. І закон має виконати це завдання. Добре, дякую. А поки що у нас організатор звільнився, ми б хотіли до вас... Можна до вас? Наш Київ прямий ефір. Подивіться, от зараз ви кричите в Україні, ні в Україні. Власне, оце кричите, так? А якщо всі ці виробники, ви не думаєте, що вони, як їх колеги з інших країн, де заборонили ферми, перекочували, наприклад, до нас, вони перекочують в інші країни? Чи це вже нас не буде стосуватися? Дивіться, це є така ймовірність, але, як показує практика, значна частина
Але, як показує практика, значна частина ферм саме закривається і змінюють свою діяльність, тому що розуміють, що цивілізовані країни в найближчі 5 років заборонять це виробництво. І їм доведеться, якщо вони захочуть працювати в таких країнах, як Китай, з тоталітарним... О, доброго дня! Трошки. Депутат, це депутати, так? Так, да, це депутат, але він вже нас підтримує. Да, да. У нас вже близько як 20 співавторів законопроекту. От, до речі, про, дивіться, про депутатів. От ви прийшли, загалом мітингують, коли щось, ну, провалили голосування, ще щось. Чому ви вийшли до того, як, можливо, не всі за і зараз приймуть його завтра, так, і все? Дивіться, на наш погляд, не треба тут рожеві окуляри вдягати. Законопроект буде йти важко, тому що він зачіпає багато підприємницьких інтересів. У хутровиків тут, я впевнений, багато кумів у Верховній Раді серед депутатів, багато мисливців, які проти цього. Тому прийняття цього законопроекту можливо тільки за підтримки вулиці, за підтримки громадськості. В іншому випадку воно не буде прийнято. Чому? Тому що тут жодна людина не має прямих інтересів. І жодна людина в Україні не має прямого інтересу за прийняття цього законопроекту. Жоден з нас не отримує за це гроші, розумієте? Це законопроект, який захищає права тварин. Небагато людей готові захищати чужі права. Багато за свої готові виходити, а чужі небагато готові захищати. Я вибачаю. Добре, дякую. Давайте будь ще такою зайдемо. Фермам Україні! От дівчата тут ще стоять. Фермам Ви не кричите ні хутровим. Хутровим фермам в Україні! А скажіть, будь ласка, можна так вас трохи відволікти? Дивіться, ми знаємо, скільки там за статистикою майже 300, так, тварин тисяч вбивають для... Дуже багато, ви знаєте статистику, скільки вбивають для того, щоб м'ясо їли? Коли будемо забороняти людям їсти м'ясо? Ну, насправді це абсолютно різні речі, як на те пішло. І на даний момент виступаємо саме за заборону хутра, тому що наша держава більш відкрита до цих змін, оскільки в Європі у дуже багатьох країнах вже заборонили саме хутрові ферми. І ми вважаємо, що наше суспільство зараз якраз готове до того, щоб заборонити саме хутрові ферми, хутрове виробництво в Україні і, відповідно, зменшити використання натурального хутра в верхньому одязі, в інших побутових речах. А що стосується заборони м'яса, то це більш глобальні питання, і вони повинні, звісно, теж вирішуватись на рівні депутатів, на рівні Верховної Ради, але це надто глобальний процес, і наразі його ініціювати, звісно, неможливо. Але все ж таки в перспективі, можливо, може бути те, що людям заборонять їсти м'ясо. Ні, звісно, людям ніхто не заборонить їсти м'ясо, це їх вільний вибір, як і ніхто не заборонить їм носити шуби. Так дивіться, але ж все одно вбивають, і виходить, що... Ми проти чого? Ми проти того, щоб вбивали тварин? Ну, ви не думайте, я не з претензією, просто я намагаюсь зрозуміти. Ми проти того, щоб вбивали тварин, чи ми просто за імідж країни, який не вбивають тварин? Перш за все, на даний момент ми виступаємо за те, щоб в Україні заборонили хутрові ферми як такі. Це не тільки працює на імідж, це ще й працює на екологію нашої держави, тому що оскільки в Європі в багатьох країнах ферми вже заборонили, відповідно ці ферми зараз переміщуються до нас. Наприклад, ми маємо дуже яскраві прецеденти зараз в Бродівському районі у Львівській області, де датський інвестор хоче відкрити величезну, найбільшу в Україні ферму, на якій, за його попередніми даними, буде знаходитися одночасно понад 300 тисяч тварин. Там громада виступила проти даної забудови, і зараз він перемістився в інший район Львівської області. Щодо викидів, то... Щодо викидів, виникає дуже багато питань щодо забруднення довкілля, забруднення води, забруднення повітря. Наприклад, в першу чергу постраждають діти, схильні до астми, схильні до захворювань. Ви ж ви знаєте, що і штучне хутро, так, воно також дуже не дуже корисне. Воно не дуже корисне, звісно, особливо не дуже корисне в плані переробки, але в плані викидів токсичних відходів воно не може ніяк конкурувати з натуральним хутром. Тому що це ці викиди, які безпосередньо виходять в атмосферу і які ми потім будемо вживати з водою. В цих ґрунтах будуть рости наша майбутня їжа, тому це більш небезпечно. Дякую.
І останнє питання коротке. Ви коли-небудь носили хутро і чому відмовилися, якщо носили? Ні, я ніколи не носила хутро, носила моя сестра, але мені вдалося її переманити на свою сторону. Спалили її шубу? Звісно, ні, ні, просто вдалося переконати. А скажіть, а вибачте, ви з цієї, так? А за фемісти можна туди трохи далі відійти? А ви думаєте, що ця проблема не менш важлива, ніж ваша? Стали? Чому там не стали? А чому ви, наприклад? Чого вони на голову лізуть? А що, ну дивіться, вони... Чому вони на голову лізуть? Ну вони тут стояли, наскільки я знаю. Ну просто скажіть, 5 хвилин акції, можете потерпіти, плюс акція була... Ви можете дати, людина договорить, а потім кричить. А 5 хвилин нас тут, бачите... Фемісти чи зоофіли? Що ну, ви таке кажете? Зооактивісти. А, зооактивісти. А, ті, що люблять тварин, як називається? Одним словом. Що ви таке це кажете? Тобто ви вважаєте, що це проблема взагалі не злітає? Скаже, потім кричіть. Але дивіться, ну, і у вас, і у них акція. Чому ви вважаєте, що ваша важливість? Один одного. Ви... Скаже, потім кричіть, скільки хочете. Добре, дякую, окей. Ну, вибачте, я не звідси і не звідти, мені просто було цікаво. Бачите, між активістами точаться якісь спірки всі. Ну, сьогодні просто зібралися декілька груп активістів, які вимагають кожен за свої законопроекти. Тянуть мазу. Отож, ми поспілкувалися з зооактивістами. Вони вимагають, я нагадую, закриття ферм хутрових. Законопроект, точніше, петиція, яка подана сьогодні, подається законопроект, вимагає закрити всі ферми хутрові в межах 5-7 років. От. І завтра вже дізнаємося, чи все ж таки приймуть цей законопроект. З вами була я, Каріна Сіренко, наймасовіше інтернет-видання столиці «Наш Київ.UA». Слідкуйте за нашим хештегом НК+, щоб завжди бути в курсі найзнаковіших подій, що проходять у столиці прямо зараз. Вячеславська, а не Дніпровська, історична, але штучна.